Ну що ж, будемо. Хотів запитати поки що до всіх питань. У нас назва прес-конференції. Так чи переможе Україна у змаганні з курортами Європи? Переможе безперечно. Безперечно переможе, тому що якщо додати до Хмельника, ну давайте візьмемо, порівняємо південь України. Це сезонний курорт. Давайте візьмемо Турцію, це сезонний відпочинок. А в нас в Хмельнику це цілорічне лікування, поєднуючи з відпочинком. Оце наша козир. І те, що нам кажуть, в Україні Бог дав чорноземи, які залягають 30% на території України, а нам ще хмельничанам і миргородчанам давав природні ресурси. Нам радон, а миргородчанам воду. Зато я кажу, дякуємо Богу. Да, дякуємо Богу. І як кажуть, запрошуйте, ви переконаєтесь. Дійсно, ми готові вас всіх зустріти безкоштовно. Отож, ловимо на слові. Дякую вам. Я зараз хочу передати слово пані Валентині Левченко, начальнику відділу курортів та рекреаційної сфери Державної служби туризму і курортів, що вона розказала про те, що все-таки зробила Державна служба туризму і курортів за от свій час, за останні роки, для того, щоб для розвитку наших курортів. Бо від цього відділу залежало дуже багато в прийнятті державних рішень по нашим курортам. Прошу, пані Валентина. Ви знаєте, сьогодні особливо приємно признати те, що ми перемогли. І за останній рік особливо ми опрацювали чотири законопроекти і два закони вже прийнято. Тобто це Слов'янськ перший і Хмільник. Зараз уже на підході Миргород і Скадовськ. І особливо приємно признати те, що велика підтримка була з боку органів місцевого самоврядування. Ми працювали пліч-о-пліч, і відділ у нас маленький, у нас Державна служба туризму і курортів, і є маленький відділ розвитку курортів рекреаційної сфери, де працює всього 4 чоловіки. І ці 4 людини, вони оббивали ноги об пороги всіх міністерств, відомств, Кабінету міністрів Верховної Ради, але добувалися підписання документів важливих, погодження законопроекту, тому що це дуже велика процедура і взагалі починається з маленького клопотання, яке надходить, і може тягнутися роками. От я, наприклад, скажу, що Хмільник подавав перше клопотання в 2003 році. І воно було відхилене Міністерством охорони здоров'я в зв'язку з землями. Ну, це загальна проблема курортів державного значення, тобто надбання статусу. Але ще хочу сказати, що перспективи великі у нас, і роботи у нас дуже багато, тому що в перспективі сатанів Хмельницької області це Трускавець, це Моршин, це Східниця, Куяльник. І дуже багато ще курортів, які курорти місцевого значення. Тобто я надію, що ми будемо працювати і працювати плідно. Ну, якщо нам будуть допомагати і органи місцевого самоврядування, і вищі ешелони влади. Так що я дуже вдячна всім, хто допоміг у прийнятті законів Хмільник і Слов'янськ, а також надіємося, що скоро будуть прийняті закони про Миргород і Скадовськ, тобто підписані нашим президентом. Дякую. Дякую, пані Валентина. Продовжуємо. І наші гості. Перший заступник голови міської ради. Просто заступник. Просто заступник. Да. Ну, маємо надію, перспективи. Ну, не треба. Заступник голови міської ради міста Миргорода Світлані Шершовій. Хочу передати слово. Послухаємо про розвиток Миргорода. Дякую. Доброго дня, шановні пані та панове. Хочу сказати, що сьогодні Миргород стоїть на порозі прийняття закону України про оголошення природних територій курортом державного значення. Само собою напрошується запитання, чому ми вирішили готувати такий законопроект. Ну, по-перше, враховуючи динамічний розвиток нашого міста, його природні багатства, міську владу завжди хвилювало питання утримання того потенціалу, який є, а також розвитку. А оскільки ми нічим не відрізняємося від інших українських міст, то у нас завжди проблем набагато більше, аніж коштів. Отримавши такий статус, місто
має можливість, підготувавши державну програму, отримати кошти із державного бюджету. По-друге, отриманий статус фактично закріпить стратегічний вибір розвитку нашої громади як на довготривалу перспективу. Це, очевидно, і досить такі, скажімо, жорсткі рамки екологічних, санітарно-епідеміологічних, комунальних нормативних документів, але водночас це важлива конкурентна перевага перед іншими територіями. Хочу сказати, що перше клопотання ми написали у 2003 році до Міністерства охорони здоров'я, але, звичайно, ніхто на нього не звернув уваги і допоміг нам президент України Віктор Федорович Янукович. А у 2007 році він обіймав посаду прем'єр-міністра України і, проводивши виїзне засідання уряду у Полтавській області в серпні місяці, дав доручення про підготовку такого законопроекту. Фактично, своїм дорученням він зрушив із мертвої точки цю справу, і ми почали із 2007 року серйозно займатися цим питанням. Було підготовлено цілі томи різних документів, експертиз. Одним словом, почалася копітка робота. Фактично, йшла вона 3,5 роки. Я хочу сказати і хочу висловити слова вдячності, звичайно, ну, по-перше, губернатору Полтавської області Олександру Довіченку за підтримку, тому що всі ті погоджувальні листи, які були необхідні нам для подачі документів, вони видавалися без, ну, всякого обговорення, а також спеціалістам вищестоячих служб, відомств, міністерств, без допомоги яких, звичайно, нам би не можна було досягти поставленої мети. Ну, по-перше, це Печеборщ В'ячеслав Петрович. Колись він обіймав посаду начальника управління курортів та рекреації в Держслужбі. Сьогодні він працює в Міністерстві охорони здоров'я. Це Киреєва Інна Степановна, це заступник директора Інституту гігієни та медичної екології імені Марзієва. Ну, і, звичайно, Валентина Юріна Левченко, яка присутня в студії. Це дійсно людина, яка просто жила нашими проблемами. І я думаю, що вона залишиться працювати в новій агенції, яка буде створена, тому що державна служба, на жаль, 11 липня перестає існувати як така. Якщо говорити по темі, то Полтавська область надзвичайно багата на природні ресурси та лікувальні чинники. Але по праву справжнім діамантом санаторно-курортного оздоровлення є місто Миргород, яке завдяки цілющим властивостям Миргородського мінерального джерела стало одним із найвідоміших курортів, засновником якого по праву вважають земського лікаря, першого міського голову Івана Зубковського. Саме з його ініціативи воду Миргородської свердловини із 1914 року почали досліджувати інститути Харківського, Катернеславського, Київського, а також Петроградської військово-медичної академії. У 1916 року медична рада дала дозвіл на вживання води із Миргородської свердловини як внутрішньо, так і розливати для вивезення її в інші міста. Завдяки ініціативі цієї людини у 15 квітня 1917 року була відкрита перша водолікарня. Так все починалося. Я з великим задоволенням сьогодні представлю дивне місто Миргород, яке готове подарувати кожному, хто доторкнеться до нього, здоров'я, жінкам красу, бадьорість, спокій, умиротворення, а також впевненість у завтрашньому дні. За недавніх часів Миргород мав славу всесоюзної оздоровниці. Сучасний Миргород – це 8 діючих санаторіїв, які одночасно можуть прийняти на оздоровлення більше 5 тисяч чоловік. Щорік відновлюють своє здоров'я в Миргороді десь 50 тисяч чоловік, але, ну, скажімо так, із 30 країн світу, тому що ведеться статистика, але бажаючих набагато більше, тому що в квартирному секторі кожного місяця проживає десь більше 2 тисяч чоловік. В рік це десь біля 30 тисяч. Тому міською владою було надано
дозволи на будівництво ще 6 санаторіїв, спа-готелю, також пансіонатів, які, знову ж таки, в повній мірі питання не вирішать. Якщо говорити про діючі санаторії, то в першу чергу це акціонерне товариство лікувально-оздоровчих установ України «Миргород-курорт», яке включає 4 санаторії різних профілів. Це бюджетоутворюючий заклад міста Миргорода. В студії присутня заступник генерального директора Наталя Олександрівна, вона більш детально буде говорити про лікувальні чинники, а я так обзорно. Також санаторій «Слава», який обслуговує інвалідів війни, праці, Міністерства праці та соціальної політики України, санаторій імені Миколи Васильовича Гоголя, Державної адміністрації залізничного транспорту Південної залізниці України, медичний реабілітаційний центр «Миргород» Міністерства внутрішніх справ України та сучасний санаторій «Радужний». Всі вони спеціалізуються на лікуванні захворювання органів травлення та порушень обміну речовин, та ще 15 показниках. Повторюся, що основою курорту є миргородська мінеральна вода, яку в бюветах санаторіїв можна пити прямо із джерела. Це надзвичайно велика перевага сьогодні. Вода відноситься до групи слабо мінералізованих хлоридно-натрієвих вод і за своїми лікувальними властивостями близька до вод відомих у світі альпійських курортів Баден-Баден, Аахен-Соден. Нині на території міста експлуатується 12 свердловин мінеральної води. Доречно також зауважити, що за даними експертизи Державного комітету запасів України 2000 року запаси мінеральних лікувально-столових вод Миргородського джерела не вичерпні. Взагалі вода – це основне багатство природної території Миргорода, яка здоров'я дарує людям, а також і красу нашому краю. Миргород сам стоїть на річці Хорол. Багаточисельні меандри річкового русла створюють на його території острови, напівострови, тихі заплави, перетворюючи місто на справжню українську Венецію. А поєднання низовин, висот, наявність різноманітних форм рельєфу, велика кількість лісових масивів, де переважають змішані хвойні ліси, які багаті на гриби, ягоди, а також неповторні по своїй красі ландшафти, вони характеризуються гармонійністю та природним спокоєм, що в свою чергу сприяє хорошому відпочинку та реабілітації хворих і відпочиваючих. Окрім цього, історично склалося так, що промисловість в місті розвивалася повільно, оскільки пріоритетною завжди була курортна галузь, і завдяки цьому сьогодні ми можемо говорити про унікальність Миргорода як екологічної перлини України. Якщо звернутися до статистичних даних 2010 року по Полтавській області, то ми бачимо, що на одну людину в Миргороді припадає викидів у 17 разів менше, ніж в Кременчуці, майже в 12 разів менше, ніж в Полтаві та Комсомольську, у 3 рази менше, ніж в Лубнах. Це свідчить про те, що жителі та гості міста дихають найчистішим повітрям Полтавської області. Також слід зазначити, що основу промисловості міста складають підприємства харчової галузі та переробки сільськогосподарської продукції, для яких характерна відносна безпека викидів та відходів виробництва. Саме тому перспективи розвитку Миргорода базуються на пріоритетах екологічної безпеки виробництва. Все це направлено на створення курорту європейського класу, який би відповідав міжнародним стандартам з екологічно чистою рекреаційно-туристичною територію. Якщо повернутися в сиву давнину, то Миргород – це одне з найдавніших поселень на Лівобережній Україні. Історики припускають, що його було засновано у 12-13 столітті за часів Київської Русі, як сторожовий пункт східної окраїни давньоруської держави. Він був зручним місцем для проведення мирних переговорів між сусідніми народами та племенами. Звідси і давня назва Миргород – місто миру. До речі, в світі два міста – це Єрусалим і Миргород, які в своєму корні мають слово «мир». Також історія міста також тісно пов'язана із становленням українського козацтва. Із давніх давен це було полкове місто. І хочу сказати, що козаки Миргородщини брали активну участь у визвольній боротьбі 1648-53 років у армії гетьмана Богдана Хмельницького.
Сьогодні Миргород – це місто обласного підпорядкування Полтавської області із населенням 41 200 чоловік. Його площа складає 30 квадратних метрів. Місто має вигідне транспортно-географічне положення, тому що знаходиться в центрі України. Ну, для інформації, відстань до Києва – 250 кілометрів, до Харкова – також 250, Чернігова – 300, Черкас – 236, Дніпропетровська – 230 кілометрів. Розвинута мережа транспортних перевезень пасажирів автомобільним та залізничним транспортом. Ну, доречно зауважити, що наявність комфортабельного швидкісного столичного експресу, який сполучає міста Київ, Миргород, Полтаву, Харків, дає можливість багатьом жителям та гостям України дістатися нашого міста вже за 2,5 години. Ця можливість широко використовується при відвіданні Національного Сорочинського ярмарку, який, ви знаєте, проходить в серпні у селі Великі Сорочинці, яке знаходиться поряд із містом Миргород. Ну, мене просять скоротитися, тому промисловий комплекс міста становить 13 підприємств. Я вже говорила, що це в основному переробка і харчова промисловість. Це десь 90% у загальному обсязі промисловості міста. Ну, я думаю, що відпочиваючим туристам буде цікаво, що інфраструктура в місті присутня, вона розвинута. Надзвичайно, ну, скажімо так, розвинута і торгівля, десь більше 500 об'єктів, ресторанне господарство, 83 підприємства, 209 підприємств послуг, 13 банківських установ, ну, також поліклінічні відділення, лікарня, ну, про лікувальні чинники розповість більше Наталія Олександрівна. Я ще скажу, що з 2000 року у Миргороді проводиться всеукраїнський фестиваль «Осіннє рандеву», також дитячий фестиваль «Квітограй». Ну, можна говорити про Миколу Васильовича Гоголя, тому що він любив надзвичайно це місце, присвятив йому багато своїх творів. І якщо ви приїдете до міста, то ви побачите два пам'ятника, також алею героїв його творів. І гіди обов'язково приведуть туристів гоголівськими маршрутами. Ну, і ще хочу сказати, що на столі представлена вода двох заводів мінеральних вод, тому що цим також славиться місто Миргород. Мінеральну воду Миргородську по праву називають королевою мінеральних вод, і це дійсно так. Тому ми роздамо воду. Да, ми вже роздали воду. Ну, інвестиційна політика також направлена на те, щоб залучати інвесторів і розвивати саме санаторну курортну сферу, тому що бренд Миргород вже відомий, і в місті ще є вільні території загальною площею, десь біля 30 гектарів землі. Тому можна будувати і діагностичний центр, і пансіонати, і спа-центри, також туристичні об'єкти, аквапарк. Ну, і я думаю, що за браком часу на цьому дякую.